прийняли колективне рішення та проголосували. У селі Новоданилівка парафія перейшла з УПЦ до Православної церкви України. Подробиці далі. У Миколаєві Держекоінспекція обстежила територію навколо зруйнованої будівлі облради. Підготовка до опалювального сезону. У Миколаєві триває заміна труб. Збори релігійної громади відбулись 19 березня 2023 року, розповідає протоієрей Ярослав Барзенков. В результаті парафіяни прийняли рішення про перехід до складу Православної церкви України. Це бажання багатьох людей, бо це видно по голосуванню. Всі сиділи, не кричали. Це приклад всіх зборів, які мають бути по всіх парафіях. Приклад який, що без бійок, без суперечок, без всяких там... Спокійно поспілкувалися, кожен висловив свою думку, проголосували, прийнято рішення. Все. Перехід громади до складу Православної церкви України на часі, говорить місцева жителька Тетяна. У нас тут є багатенько людей, які українську, ну хотіли, щоб була українська церква. Ну і так, навіть агресія нас спонукала до цього всього, російська. Бо багато людей так висказувалися, що на що нам російська церква тут? Ми українці, нам повинна бути українська церква. Як положено по уставу, проводить збори, протоколи, вибрали голову, секретаря. От, і був порядок денний, там перелік питань. У протоколі все зафіксовано. Протоієрей Ярослав Барзенков говорить, призначення священника – допомагати людям знайти Бога та миром вирішувати спірні питання. Я вважаю, що кожен священник об'язаний не впертістю своєю, а миротворчістю і мудрістю підходить до цього питання церковного. По-друге, як ми знаємо, Українська Православна Церква – це частина Російської Православної Церкви. І це є дуже великий камінь преткновення для людей, які ходять до нього. Тому що зараз церква російська, вона, ну, скажімо, в єресі. Тому що вона проповідує вбивство, от, благословляє війну проти України, благословляє вбивство тих самих же ж віруючих людей своєї ж церкви. Якщо скажуть, що Українська Православна Церква відокремлення від російської, то це ж неправда, тому що весь мир визнає її як частину РПЦ. Другого визнання немає. Всі православні релігійні громади області повинні із часом приєднатись до Православної Церкви України. І процес вже почався, говорить митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир. Тому треба оприділитися. І людям, як я, українець свідомий, я маю розуміти, чому я маю йти до церкви тої, яка належить десь, хто знає, куди далеко. Ми маємо тут центр у нас, тисячорічна історія. Я думаю, що крига зламалася. Все, вода вже пішла, весна наступила, і вже весною кригу ми не можемо зупинити. Вона вже йде. Так само тут держава. Держава оприділилася, є своє. Станом на 5 травня 2023 року в області зареєстровано 295 релігійних організацій, які входять до складу Української Православної Церкви в єднанні із Московським Патріархатом, та 159 приналежні до Православної Церкви України. Рішення про перехід з однієї структури в іншу відбувається на загальних зборах, в яких беруть участь виключно члени релігійної громади, розповідає заступник начальника обласного управління культури, національності та релігій Андрій Шостак. Відповідно до Конституції України та Закону України про свободу совісті та релігійні організації, держава і релігійні організації – це відокремлені одна від одної суб'єкти правовідносин. Разом з тим, держава не є стороннім учасником релігійного процесу, тому що саме на державу, а в конкретно Миколаївській області, на Миколаївську обласну військову адміністрацію, покладені обов'язки з реалізації державної політики у сфері релігії. З 2019 року станом на 5 травня 2023 року три релігійні громади на Миколаївщині завершили перехід від релігійної організації Української Православної Церкви до Православної Церкви України. Парафія села Новоданилівка – четверта. Тому знаєте, що ви мої ученики, коли будете мати любов між собою. Я вважаю, що зараз оцей екзамен, який здають віруючі люди, інколи не проходять цей екзамен. У Біблії написано, любов – це превищить даже закону навіть. Розумієте? І тому, коли ми починаємо ворожнечно, будь-на якій основі, в нашому суспільстві, в Україні, то це приводить до таких от випадків, коли там
прикриваючись вірою, виходить, люди роблять зло друг до друга. Квітня 2023 року ми надіслали інформаційний запит на офіційну пошту Миколаївської єпархії Української православної церкви для отримання коментарів від представників релігійної громади. Відтоді тричі телефоном зв'язувались із представником інформаційно-просвітницького відділу протоієреєм Андрієм Чиженком. Втім, станом на 5 травня коментарів не отримали. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. 5 травня 2023 року фахівці Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу обстежили територію будівлі Миколаївської обласної ради. Внаслідок влучання ракети будівельними відходами було засмічено значну площу біля будівлі. Сьогодні фахівці Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу проводять обстеження території з метою відбору інформації для подальшого розрахунку збитків, завданих довкіллю. Загальна площа засміченої ділянки складає більше 5000 квадратних метрів та загальний об'єм утворених відходів більше 100 кубічних метрів. За словами речниці Світлани Бешевець, зібрану інформацію про стан будівлі Миколаївської обласної ради направлять до оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України для підрахунку збитків. Нагадаємо, 29 березня 2022 року у будівлю Миколаївської обласної ради влучила російська крилата ракета. Список загиблих налічує 37 прізвищ. Станом на 5 травня 2023 року збитки, завдані довкіллю внаслідок обстрілів російськими військами в Миколаївській області, складає понад 80 мільярдів гривень. Олександра на підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» працює 5 років. Жінка разом з колегами утеплює тепломережу. Ізоляція – теж жінська робота. Її треба все акуратненько, так що… Утепляємо все, заворачуємо, так, все як треба. Які інструменти ви використовуєте? Для... Вот. Кусачки, все. І більше нічого. Ножик. Все. Стекловата, рубероїди, все. У Корабельному районі ведуться роботи одразу за кількома адресами. Тепломережам, які замінюють, понад 50 років, говорить начальник підрозділу Корабельного району Артем Поліщук. Заміна цієї ділянки дуже важлива. Також, так як це магістральний трубопровід, замінили ділянку магістральної ланки на 400 діаметр. Тут порядком 71 метра заміна трубопроводу. Далі у нас є, за іншою адресою, також заміна там вже меншої діаметрів 133-го, кількість порядком 120 метрів. Також є за іншою адресою порядком 400 метрів під заміну теж такі тепломережа вижила із себе. За словами директора підприємства Миколи Логвінова, роботи з підготовки до наступного опалювального сезону розпочались одразу ж після закінчення сезону 2022 року. Роботи регламентні, іде заміна тепломереж, іде ізоляція тепломереж, вводяться гідравлічні випробування, там тепломережі рвуться, ми міняємо на нові. Трубу. Зараз виготовляємо котли, замінюємо старі котли. За словами Миколи Логвінова, технікою підприємство забезпечене, не вистачає людей. У нас взагалі були проблеми кадри, тому що є проблема з була колись проблема з виплатою заробітної плати. Потім, поки ми цю ситуацію вирівняли, але все одно людей не вистачає, бо тому що всі хочуть бути бухгалтерами, економістами, юристами, але не слесарями, сварщиками і тому подобне. І плюс у нас багато людей пішло воювати, були призвані, мобілізовані. Тому проблема з людьми є, але і колектив виконує задачі, які ми ставлять. Наразі підприємство виконує ремонтні роботи, користуючись власними матеріальними ресурсами та допомогою міжнародних донорів, говорить Микола Логвінов. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Системи міста подається вода або зі скважини. Є спеціальні насоси для нагнітання давлення води, проходять через дискові фільтри і заходять в систему
баллонов, которые на ферритовые очистки воды. Они стоят на блоках управления, на которых выставлены таймеры на ночное время, когда заканчивается забор воды местным населением. Эти баллоны предназначены для самоочистки системы. После них подается вода на мембраны. Это здесь происходит еще одна очистка вторичной воды, уже на более мелкую структуру. После мембран молекулярной очистки вода поступает в резервуары. И с резервуара уже через гидрофор проходит через ультрафиолетовое облучение воды и подается уже непосредственно на раздатчики воды. Там устанавливается таймер времени на 5 литров воды. 5 литров воды выдала. Если тебе недостаточно, то значит включаешь повторно. Вода подобається. У нас там ще є недалеко, що можна теж набрати воду. Ну і там, і тут прийде, теж непогано. Ти як ви, де ви брали воду до цього? Ой, ходили в гаражі там. Потім ходила лише туди, там от скважина була. Чоловіка до нього ходили. Через дорогу ще ходили там теж. Ну, да. Люди розрішали, щоб вони набирали воду. Ну, в общем, я зараз краще. Вода безкоштовна, всі витрати по ній несе підприємство, і там місто Миколаїв. Витрати це мається на увазі електрика? Електрика, вода, оплата заводу та каналізації водоканалу, заробітна плата людей, хімреагенти. Десь 79 станцій виходиться нам десь біля мільйона. Все. Що на електрику, я не пам'ятаю, тут треба порахувати, що на кожна станція оборудована віддільним щотчиком на воду, на каналізацію, на електрику, це треба рахувати, але глобально, десь більше, біля 1 мільйона гривень, це прямі витрати. Ці роздатчики, ми їх що ставили, тому що крани, які ставлять по вікні, вони замерзають, вони їх люди, на жаль, ламають, а це вони антивандальні, плюс вони з підігрівом, тобто вони можуть використовуватися в цей круглий рік. От і так, потихеньку, а потім, як вже поставили, це була стоя досить великих коштів. Тобто 10-15 тисяч доларів стоїть кожна станція. Всі станції облтепла будуть от такими роздатчиками, так, пофарбовані, з вивісками, щоб людина могла, якщо не дай Господь щось сталося, набрати телефон аварійки і сказати, що станція не працює. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.